Нарешті новий огляд скетчбуку. На цей раз це маленький рожевий скетчбук, який я купила ще на початку минулого року. І нарешті, коли наприкінці минулого року я його закінчила, здається. По наліпкам. По наліпкам це Аврора. Це мені подарували на роботі, і це я знайду і поставлю тут. Хто це намалював, бо і мені так шкода, що вони покоцались, бо вони, походу, не ламіновані, і мені дуже шкода, що такий прекрасний котик покоцався. Так от. Скетчбук був куплений чи початий. Мені здається, я одразу почала в ньому малювати, після того, як купила 11.02.25. І я його закінчила 30.04.26. Тобто, в мене пішов скільки? Рік і 2 місяці на це? Але є нюанс. Хоч дати тут стоять, що це пройшов цілий рік і 2 місяці, насправді я його заповнила, здається, за місяці 4. А потім вже під кінець року, десь після серпня, в житті розблокувалася ачівка депресії, і мені треба було придумати щось, що робити руками, щоб сидіти менше за екранами в інтернеті, таке інше. І я почала дивитись відоси, огляди від наших українських художників і художниць. І я просто закохалась в те, як вони малюють, як вони роблять ці огляди. І я знову почала малювати в скетчбуці. Тому я дуже вдячна оцим людям, завдяки яким я повернулася до скетчбуку. Перше, що я малювала в цьому скетчбуці, так як це був, що це було, лютий. З початку року в мене була, та й досі є, люта попайка по Аркейну. Тому після виходу другого сезону мене прям все, я тут живу. Тому я намалювала Ванку. Ну, тому що, да. От, в їхніх канонних сумних версіях. І в той момент я не мала, здається, ніякого стилю, нічого. І це була просто якась перемальовка, штриховочка і все. І тут є пасхалочка, тому що якщо ти отак робиш, вони цілуються. Ха-ха-ха. Це я малювала просто якісь меми по Аркейну, з референсів з Пінтересту. Якийсь тут, типу, cover-up занесла. Обожнюю. Просто якісь, я не знаю, я намагалась почати просто скетчбук. Це я малювала своїх осок, придумувала дизайн на самих початках, і зараз я взагалі цих осок закинула, тому що щось я так і не придумала дизайни нормальні, і тут взагалі пропорції поїхали. І щось я не знаю, що з ним робити. Це теж я продовжила малювати Ему, щось придумала, що з нею можна зробити. І, так, але вона якась дуже нудна. І мені не подобається стиль, в якому вона намальована. Це знову Ема. І тут пішла папайка, далі по Аркейну, але по Сінджу неочікувано. Я купила собі оцей кольоровий олівець, який один олівець, там багато кольорів. Я просто так малювала щось, якісь наукові штуки, потім заклеїла йому підборіддя, тому що, програла в анатомію. І в пропорції, і, я не знаю, вийшло якось. Може, навіть прикольно цю фігню. Потім я намалювала такий самий з Сілко, всякі тут ніштячки. І це був тупо найперший фанарт по Сінко. І я не знаю, як це почалось, чому, як я їх знайшла, чому я вирішила, що я буду їх шиперити, але тим не менш. Я це потім навіть перемалювала в діджі і виставила дуже швиденький, дуже кривенький фанарт, але, дуже милий, і це було це перше. Це тим самим олівцем малювала свою альтернативну версію. І до якогось моменту я так і виглядала. Якось я заманіфестила, що я так і виглядаю, тільки пірсингу в губі нема і індастріалу, але я до цього прагну, все буде. І мені дуже сподобалося, як я така, прям це я. Якийсь чувак з Пінтересту, знову якісь губи з Пінтересту, тут просто, чисто академ-штриховочка. Я така, давайте повертатися до навчання, давайте робити щось бездумно, бо, це просто нуль навантаження на мозок взагалі. Це теж те саме, якісь штриховочки оці всі. Це, я не пам'ятаю, з якого це фільм, але це скрін з фільму. Дуже класний чувак. Теж Пінтересту, дуже багато з Пінтересту просто перемальовок, тому що, а чого ні. Це з Пінтересту, і це якісь, я намагалась якісь стилізовані штучки робити.
Моїй подрузі дуже сподобався оцей чувак. Вона його навіть сфоткала, каже, да, я сфоткаю. Він такий класний. Така, окей, as you wish. Це я малювала по League of Legends. Мені здається, в той момент ні, я почала почала грати з січня, а це було вже. Це, здається, було вже після того, як мені треба було робити щось руками, не знаю. Але я купила собі оцей скін. Тоді я його ще не купила, тоді я просто його намалювала, тому що я не хотіла витрачати гроші на скін в грі. Але я купила цей прекрасний скін з Сінджедом для цього його чумниці лікар. І він просто надзвичайний. Ця маска на щиті, це все тут. Ну, боже, я взагалі дуже люблю естетику чумних лікарів. Мені дуже подобається. І це я малювала швиденько, поки завантажувалась гра. Це оці малюсінькі іконки, коли в тебе є там, не знаю, хвилина. І я оце малювала Сінджета, Міс Форчун і Хвея, за якого я тоді намагалася грати. І щось якось воно мені не зайшло. Я не знаю. Але мені дуже подобається сам персонаж, це просто мої улюблені. Просто хтось, щось, якась дівчинка сіла, намалювала профіль і намалювала мене її вушка. І це якийсь всесвіт, де... Ніфіга я забула слово. Коротше, це всесвіт, де людям не подобаються фури, походу. І вона свої вушка заколює заколочками, і якось воно зливається з волоссям, і не видно, що в неї вушка. Вона така... Це Віктор. Його дизайн з League of Legends. Мені дуже подобається цей дизайн. Треба його якось намалювати в кольорі. Це я No! Як погано! Це я малювала просто кольоровими маркерами, звичайними оцими канцелярськими плями, а потім вже лайнером придумувала, на що ці плями схожі. Вийшли такі дівчата. Це малювала сілко, і це просто з голови, просто ручку. А ручку я не вмію. Ні, там є олівець, здається, але це просто треш якийсь. Я не влізла просто по композиції. Тут, як завжди, тут може бути ваша реклама. Це моє улюблене, коли я не попадаю по сторінці. Це просто якийсь, не знаю, якась фігня маркером швиденько з голови. Це якийсь, не знаю, я щось типу фурі, бо я їх ніколи не малювала. Це я робила дизайни для аватарки своєї, або просто для себе, як, не знаю, моя онлайн-персона, щоб воно було якесь таке, типу, маленьке, мінімалістичне. І оце я шукала, і оцю штучку намалювала. І вона така мила, така хороша, така просто якась ельфійська дівчинка. І потім я робила більш деталізованим, але вони нікуди не пішли, тому просто, але оцю штучку треба якось щось зробити. І тут в мене зламався олівець, і я цю трагедію замалювала. Дівчата з Пінтересту. І отут видно, що 29.11, маленька помиральна яма, тому просто дівчата з Пінтересту. Стан зрозумілий. І от десь, як я казала, з листопада, або трошки оце раніше, оце було намальовано, типу, до квітня? Десь за півроку. Оце я ніяк не малювала, а потім хова, і мене просто понесло. Я оце намалювала доволі швидко для себе. Ой, це дуже гарний розворот. Мені він так подобається. Треба його якось засканити, зафоткати і виставити, бо це, він такий крутий. Це теж Pinterest, це все, але я просто намалювала одну, потім іншу. Потім така думаю, треба зробити прям щось класне, розворот. Домалювала тут якусь сюжетну штуку. Тут в мене теж трембіти, сюжетка, щось йде, тут марки українські, тут якісь кізочки, тут щось незрозуміле, але воно сюди вписалось, і воно прям дуже добре. Прям дуже добре. Далі я продовжила малювати своїм улюбленим цим двокольоровим олівцем. Це просто найкраще, що існує у світі, тому що мені набагато він подобається більше за просто простий олівець. І він не палиться, і він якийсь яскравий з кольором, і це мені дуже, дуже подобається. Тому я прям треба купити собі ще, бо мої вже просто стучилися, я їх на спеціальні ці тримачі малюю. Львівський історичний музей, якісь наліпки, якісь штучки. Це я почала вклеювати в скетчбук, коли я подивилась огляд пані Майонезу.
І я побачила, що ну можна вклеювати всякі ніштяки в скетчбук, не обов'язково це має бути тільки малюнки. Я така вау! Я можу! У мене стільки барахла, і я тепер знаю, куди їх вклеювати, щоб вони просто не лежали і як сміття. І вони мене тут, тому просто дуже дякую. Це я малювала, це в мене квиточок до Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник, і це башта звідти. Котик в коробочці. І це просто якась гарна будівля, яку я знайшла, щоб воно вписалось по композиції. Не те, щоб кіт дуже вписується, але щоб воно так, як гарно було. Тут продовжується це вклеювання, я увійшла в смак, я прям так. Це я дивилася аніме, до речі, теж аніме, здається, яке в одному огляді казала художниця. І я така, треба дивитись, дуже мила дівчинка. Якісь меми. Я знайшла квиточок в Львіварню і намалювала пиво, і воно так. І воно подобається, що воно так. Але 3D. Якісь знайшла польські свої квиточки. Дуже класний стікер. На жаль, я не пам'ятаю, у кого я його купила. Якщо раптом хтось знає, прошу, напишіть, бо мені дуже подобається. Я купила це на Мальовій. І я зрозуміла, що коли я купую стікери десь або що-небудь, мені треба отак брати, що я купила, і фоткати на фоні стенду, щоб я потім знала, звідки це. Тому що мені, я хочу знати, хто це робить. Це я малювала Гертруд Робінсон з The Magnus Archive подкасту. Кайфовий подкаст, але я його не дослухала останній сезон. І щось якось я прослухала 3, а потім мені трошки набридло. Мені не набридло, просто останній 4-й сезон, він прям мрак. Він такий, вау, він прям ух. Творці на початку робили цей попередження, що типу обережно, слухайте, тому що цей сезон дуже депресивний, дуже такий, і я така, тобто мені зараз не підходить, бо в мене був прям пік помиральної ями, я така, добре. Він був дуже атмосферний, там був дуже милий момент в епізоді на самому початку, в 4-го сезону, але далі, там щось було мені прям важко. І тепер я намагаюся його переслуховувати знову, тому що я забула, я пам'ятаю, але я не пам'ятаю якісь нюанси, і мені треба знову переслухати, 160 епізодів, щоб прослухати залишок тих 40. Я не можу. Я почала, прослухала 10 епізодів і щось я. Але це я намагалась придумати дизайн для Гертруд Робінсон, старої архіваріуський. Я не знаю. Це я щось ні, а оце прямо, мені здається, вона виглядає якось отак. Якісь стадіки, якісь люди, якісь щось, який прикольний фактурний дід. Мені подобається отут волосся, як я зробила просто цією розташовкою. Котик. Мені цього котика дали на фанконі 25-го року, до мене підійшли дівчата і такі, хочете, ми вам дамо котиків. І видали мені це як став. Я така, клас, давайте. Це я восени збирала листочки і потім засушила. І я не знала, куди вдівати, тому я все викинула, залишила один і намалювала себе, що я тримаю листочок. Квиточок з електрички. Тому що мої оці поїздки постійні, і мені хотілося оцю ціну в 34-35 гривень за поїздку в інше місто на електричці, мені хотілося це зафіксувати, десь я навіть обвела, щоб воно не вигоріло. Це я дивилась з тіпами в Діскорді Arcane і малювала їхні аватарки, поки ми там балакали на автопаті. Це моя карточка в ТФТ. Я собі придумала, як би виглядала моя карточка в ТФТ League of Legends. І я придумала тільки ціну, але я не придумала свої ці абілки, сили. І тому я так і залишила. Я досі не знаю, хто я. Я не Джаггернаут, я не... Хто там ще є? Боже, я так давно не грала в ТФТ. Я перестала грати, по суті, в ТФТ, коли там в квітні зник оцей патч з Аркейном. І коли я зрозуміла, що Сілко більше не кидається шимером, і нема Вандера Вайпаудера в аркейнівських оцих штуках, і ще й нема Вандера
в варвіковській формі, і нема Сінджеда, і нема Севіки, то я така. Ну, нащо мені? Я не хочу. Я, по суті, перестала грати. Знову квиточки, зафіксувати ціни в 5 гривень. Біла церква. От. Це якісь я взяла. Що це я взяла? Це я взяла просто акварель, бо в мене не було чорнил і перо. І якісь щось. Робила тут такі лінії навіть. Лінії вийшли через те, що це акварель, лінії вийшли якісь, типу, напівпрозорі. І воно дуже цікаво виглядає. Макдональдс. О, це я придумувала, як би виглядала дружина Сінджеда. Коли оце от вона ж тебе померла, і ніхто не знає. А може не померла, а може, коротше, невідомо, що з тою дружиною. Відомо тільки, що він рятує свою цю доньку Оріану в Аркейні. І я придумала просто, як би вона виглядала, і як би виглядав не депресивний. Ну, він не депресивний, я думаю. Він просто, ну, типу, сумний дід. Не знаю. Я придумала її ім'я, і мені дуже подобається, як вона виглядає, така хороша. Я потім навіть перемалювала це в діджиталі. І воно виглядає як якась весільна фотографія, якесь, ну, таке, стара весільна фотографія. Сінджед, все, погнали. В мене починається папайка по Сінджеду. Хто б знав? Хто це очікував? Ніхто, навіть я цього не очікувала. Оріанна Сінджед. Мені взагалі, ну тут він, типу, Корін Ревек. Мені так, от від цього, що, типу, він рятує доньку, він любить свою доньку. Ну це, мені здається, це мій хедканон, тому що фіг зна, що вони там, що він насправді собі думає в тому Аркейні, так що, ну, я хз. Тут, типу, що вона принесла йому балетки, бо вона ж, типу, балерина, яке порвалося. Ми купимо тобі нові, у тебе немає грошей. Неправда, а грошей дійсно немає, він такий, сілко, пора варити мерехт. Ну, взагалі, подруга сказала, що краще так, сілко, пора варити. Деба, ха, Breaking Bad відсилка. Ой. Це щось сталося, і я намалювала сілко просто так. А, це якийсь має бути вампірський ау, чи що? Але там не видно зубів. Ну нічого. Потім я це перемалювала в діджиталі, але я його вдягнула в діджиталі, тому що мені якось було незручно. Але я намалювала також в діджиталі оцю версію, і я досі її не виставила, тому що я така, я не знаю. Я не знаю. Лілія з League of Legends, я обожнюю, вона така киця, вона така хороша, вона така мила. Якийсь час я грала з нею в джанглі. І вона прикольна, мені прям подобаються її абілки, мені подобається. Вона естетика вся ця, але щось я не знаю. Щось я не люблю джангл, тому перестала грати. Мила киця. Така вона хороша, бо дизайн ліги це просто неймовірно. Цей посох, ну камон. Я не знаю, як це коментувати. Я просто малювала Вандера у якихось неканонних його, так би мовити, позах і виглядах. Я люблю ці приколи, коли ти малюєш геть протилежним чином персонажа. Я така, ну, погнали. І якщо насправді тут нічого нема. Це я просто заклеїла, тому що, ну там, взагалі він просто в трусиках. Тому все добре. Просто, але навіть ці трусики, я коли гортала, мені постійно було незручно, я зробила йому шорти. Це, типу, draw me like your French girls. Ха. Просто щось, не знаю, щось, руки якісь. А це просто найкращий малюнок в цьому скетчбуці. Просто найкращий. Цей сілко аквареллю, я його дуже довго малювала. Ну, типу, я сиділа вже, не знаю, пару годин. І оце от маленьким пензликом вимальовувала це волосся. Вийшло просто супер класно. Просто супер. Я його потім сфоткала, трошки відредагувала по кольорам і виставила. І, ну, я обожнюю. Це просто, ну, ультанула. Це я ультанула. Якісь руки, якась просто дівчинка. Це я подумала, що якщо я там ультанула, я зможу ультанути знову. Я помилялась. Одна помилка, ти помилився. Я ще в цей момент я дивилась Наруто,
І я така, вау, я намалюю стінку і вставлю йому в око шарінган, і оце буде його шарінган. Типу, отак око буде виглядати. Я така, вау, концепт. Але вийшло просто жахливо. Просто я не вмію акварель. Я дуже хочу, хоча я навіть не знаю, чи я хочу навчитися акварелю, але ну, я люблю гуаш більше. Акварель це в мене не вистачає терпіння чекати, поки воно висохне. Я не вмію залишати світлі оці всякі моменти, і від світлого до темного я не вмію малювати. Я від темного до світлого. Мені оце от гуаш, ну, типу, маркери, олія сюди, а акварель ні, це сілко з ТФТ, як він швиряє цей шимер. Кака, що сенсей? Краш. Щось, не знаю, якась сенсей, якісь замальовочки. Дуже гарна оця штучка. Просто така гарна. Вона чи то як фреска якась, чи вона схожа на батік. Так це називається, коли малюють по тканині. Ну взагалі, мені дуже подобається. І тут Кейт Вай по референсу з Пінтересту мені сподобалось, як оце Кейт сидить на плечі з цим нагородою. Ремінь. Як це називається? І мій улюблений мем. The easiest research skill you can have is being a noisy bitch who wants to find out. Так. Найлегший... Що? Напишу текстом. Я не можу, мозок не працює. На цьому моменті я вирішила, що я розділю відео на 2 частини, тому що загалом воно 46 хвилин, і мені здається, це too much. Тому шукайте мене в моїх соцмережах, я там підписана так само, як і на Ютубі. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!